Plastic Wood представляє. У Києві створили пародію на голівудський анімований фільм жахів. У головній ролі – Барбі Гарбі, яка тоне у горах Мотлоху. Автори облаштували окремий павільйон, де безкоштовно пропонують відвідувачам пройти сміттєвим шляхом героїні мультика. Усі декорації – із пластикового непотребу зі столичних смітників. Заради чого це все, дізнавалася Наталка Сачалко. Мотрошні звуки, вона йде по темному лісу із Мотлоху. І намагається врятуватись від страшних сміттєвих монстрів. Вона – це головна героїня українського екомультика. І звати її Гарбі. Це щось середнє між Барбі і Гарбідж з англійської «сміття». Вона як символ потреблення. Ми хочемо показати, к чому цей образ життя приводить. Що послідства такого образу життя – це гори мусора. Володимир Юдашкін – головний автор мультика. Зробив кар'єру в галузі моди, але потім замислився про екологію, все полишив і заходився створювати ідейний екопроєкт. Сфера моди – це саме глобально застаряюча сфера в мире, потому что как бы вся мода основана на том, чтобы дать людям иллюзию того, что нужно постоянно покупать что-то новое. И надоело лицемерить, захотелось делать вместо того, чтобы портить мир, делать что-то хорошее. Почалося все зі створення мультфільму, а перетворилося на створення цілого музею сміття, де відвідувачі вводять слідами анімованої Гарбі. Это как ключевой момент мультика, когда Гарби идет над страшным мусорным болотом по шатающемуся мостику и может очень легко туда упасть. И чтобы вы хорошо прочувствовали, как это с ней происходит, как ей страшно, для вас построен точно такой же мостик вот там. Аби поліпшувати екосвідомість українців, Володимир з однодумцями безкоштовно водить екскурсії їхньою сміттєвою виставкою, де відтворені в реальному розмірі декорації з мультика. 4 А аналогії підхоплює. Це такий павук із шлангу. Ні, а там вогонь. А вогонь і що? Що для мультфільму, то й для виставки автори непотріб зносили зі звалищ. Купленого не визнавали. Ні, тільки все натуральне. Всі фони там із целофана. Целофан в магазині куплений не підходить, тільки в мусорники. Робили такі проходки з друзями, ми брали пакети, рукавички та пішли по долам, особливо після вихідних, дуже багато матеріалу. Тварини з поліетиленових пакетів та ліани з пластикових кришечок. Усі інсталяції декораторка Тамара з чоловіком-художником створювали із найнебезпечніших для планети відходів. Та окремо виділили найбільшу біль екосвідомих – зубні щітки, які взагалі годі переробити. Тут їх цілий ліс. Вчора зранку я проводила екскурсію, контейнер був порожній. А сьогодні вже приходжу, він повний. На сортувальні станції «України без сміття», куди екосвідомі люди здають відсортований непотріб, новий нетиповий контейнер. Від літа для творців сміттєвої виставки тут збирають зубні щітки. Хлопці приїжджають до нас кожен тиждень і вигружають такий контейнер. Приймають сміття і на самій виставці, і для творчих майстер-класів, і для наступних серій екомультфільму, аби й далі нагадувати про можливе гірке майбутнє. Среди всех сценариев апокалипсиса, которые там человечество рисует, самые вероятные – это сами отпилят ту ветку, на которой сидят, то есть завалят планету мусором. Тим часом 4 А вже завершує екскурсію сміттєвим музеєм і також дійшов власних висновків. Про щось подумали після того, як прийшли цю виставку? Так, що не треба кидати мусор, де попало. Так, потрібно його збирати і доводити його сюди. І горно викидати. А то ми насмітимо і буде у нас такі кімнати, як тут. Наталка Зачалко, Олександр Чесноков, програма «Вікна», СТБ.